Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Вчителю душі і сини, що чудися і все наповняє, скарби ти в життя потаплюю, прийди вселища нас і очисти нас від всякої скверні, спаси благі душі наші. Віру єдиного Бога, що все держителя, творча неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, відтворця, родженого перед усіма віками, світлого і світла Бога, істини Бога, істинного, родженого, несотвореного, єдиного, сущного, зустрів, що через нього все сталося. І задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес, і покрутивши з Духа Святого Марії, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з його списання, і вознішено небо, і сидить право ручуча, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворного, що від очей сила ісходить, що з усім сином він поклоняє і він уславлює, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую нехрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нашого дні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винувача наших, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, ти породила Христа, Спаса, Збавителя душі наші. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, ти породила Христа, Спаса, Збавителя душі наші. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, ти породила Христа, Спаса, Збавителя душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсюди, в час і на віки віків. Амінь. Освяти Йосифе, ісповідного найсвятішого серця Ісусового, моли Бога за нас, і дай нам вести невинне життя. Святий Йосифе, нехай під Твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога. Найсвятішого серця Ісусового, моли Бога за нас і дай нам вести невинне життя. Святий Йосифе, нехай під Твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас.
ти Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Ося ти Йосифе, ісповіднику найсвячішого серця Ісусового, моли Бога за нас і дай нам вести невинне життя. Ося ти Йосифе, нехай під твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Святе Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святе Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святе Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святе Йосифе, обручнику, моли Бога. Найсвячішого серця Ісусового, моли Бога за нас і дай нам вести невинне життя. Святий Йосифе, нехай під твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога. Найсвячішого серця Ісусового, моли Бога за нас і дай нам вести невинне життя. Святий Йосифе, нехай під твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога за нас. Святий Йосифе, обручнику, моли Бога. Nosso protetor, rogai por nós.
Иосифе, приди нам на помощь теперь и в день нашей смерти. Аминь. Освяте Иосифе, исповеднику найсвятішого серця Ісусового, моли Бога за нас і дай нам вести невинне життя. Святий Йосифе, нехай під Твоєю охороною будемо завжди безпечні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, Боже, час і на віки віків. Амінь. Мека пісня Йосифе. Йосифе.